З 1 вересня у дитячому садочку номер 52 запрацює нова група. Вона прийматиме 25 дітей. Приблизно така ж кількість малечі вже навчається у новій групі 75-го садочка. За словами міського голови Володимира Гройсмана, відкривати нові групи у садочках потрібно для того, щоб зменшити черги до дошкільних навчальних закладів. Про це він сьогодні розповів під час об'їзду містом. Мер побував у трьох навчальних закладах. Наша репортерка Оксана Святенко за цим спостерігала, тож вона і продовжує тему. Це дитячий садок номер 75. У ньому 12 груп, в яких навчаються близько 300 дітей. Коли я була маленька, то мій папа із мамою побачили, як діток заводять в садик, і вони захотіли, мій папа захотів, щоб мене впливили сюди. Ми криємося, і їдемося, і десь ми слухаємо казки. Нещодавно у цьому садочку відкрилась нова група, яка прийняла 27 дітей. Вона профільна по художньому мовленнєвому розвитку дошкільників. Там вихователі працюють над розвитком мовлення дошкільників за методикою Наталі Гавриш, Фісюкової і методами ТРВЗ. Тобто дітки з молодшої групи вже вчаться діалогічному мовленню, монологічному, вчаться спілкуватися між собою, вчаться себе презентувати. Далі мер відвідав спеціальну загальноосвітню школу перших-других ступенів з дошкільним відділенням. Тут навчаються діти з вадами розумового розвитку. У школі навчається 149 учнів та 12 дошкільнят. Це у нас учительська, але за браком нашої приміщення ми тут зробили ще комп'ютерний клас. У нас хоч і програми інформатики немає, але діти всі тягнуться до, навіть такі діти, як наші, тому ми виграли. Чому навіть такі діти, як наші? Ну, тому що вважаю, що діти з розумовою відсталістю не можуть на комп'ютері працювати. Ми виграли грант, отримали перше місце. От і за ці кошти придбали собі комп'ютери. Якщо до нас приходять діти, які не вміють ні говорити, ні читати, ні писати, взагалі навіть гузики застібати, то при закінченні школи вони можуть самостійно повністю не те, що себе обслуговувати, з них навіть знімають інвалідність. Яка частина таких дітей? Ну, скільки відсотків? 90%. Успіх. Спеціалізована школа, вона дає можливість діткам, які не можуть перебувати в загальноосвітніх школах, в спеціалізованій школі, вони здобувають відповідні знання, які відповідають їхньому рівню. Але саме головне, вони вчаться спілкуватися своїми однолітками, вони вміють зайти в соціум і висловити своє власне «я», мабуть, це саме головне. А це нова група дитсадка номер 52. У ній навчатиметься 25 дітей. Гарно у нас меблі, кухня чудова, і навіть посуд у нас теж має вишенька. Якщо вишенька, то ми маємо бути кругом вишенькою. З 1 вересня, завдяки зусиллям нашої влади, у нас відкривається нова група. Вона розрахована для дітей дошкільного навчального віку. Ця подія дасть нам можливість повністю вичерпати той резерв дітей, які стоять на електронній черзі, тому що у нас набирається в ясельні дві групи діток, набираються в цю групу, і інші діти середньої та старшої групи будуть докомплектовані вже і в існуючу групу. Я можу сказати, що наше дошкілля є на достатньо високому рівні з точки зору якості, з точки зору і охоплення, в тому числі дітей освітою. І недаремно наші акценти сьогодні полягають у тому, щоб створювати і відкривати нові групи, зробити більшу доступність дітей до дошкільної освіти, ну, відповідно, нові дитячі садочки. Я думаю, що ми зможемо протягом декількох років створити ще нових два садочки в місті. А в цьому році відкрити 14 груп нових. Тобто вже три з 1 вересня, ще по 6 роботи йдуть повним ходом. Тобто будемо намагатись при нормальному ритмічному фінансуванні казначейства в цьому році відкрити 14 груп. Ну, це два і більше повноцінних дитячих садочків. 15,5 тисяч дітей у нас йдуть відвідують дошкільні навчальні заклади. Зараз ми змінили статус, тобто ми запрошуємо до дошкільних навчальних закладів із черги 3 тисячі, майже 300 дітей. Ось це буде перша хвиля зарахування. З 4 вересня, коли визначаться батьки, ті, хто не бажають іти, чи ті, які хочуть перенести термін перебування в садочків і почати відвідувати з наступного, з 2014 року, відповідним чином друга хвиля дасть можливість заповнити всі місця. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».